А от на Золотоніщині народилося незвичайне курча. У пташеняти відразу дві пари лапок. Та оскільки ходити відразу на чотирьох курча не вміє, додаткові лапки підгинає. І рухається без проблем. Незвичайне курчатко вилупилося у одному з приватних домогосподарств села Деньги. Разом із ним у інкубаторі було ще і 6 десятків яєць. Та така аномалія трапилася лише з одним курчатком.